для того, щоб Україна була сильною, вона для того, щоб ми мали можливість себе захистити, для того, щоб потужною була наша армія і дипломатія, ми повинні бути економічно розвинуті. Економічно розвинуті ми будемо тільки тоді, коли робитимемо ставку на національного виробника, а не на перетворення України в сировинну колонію, в фіксацію фактично цього статусу жебрацтва і бідності, як це пропонується в новому меморандумі Міжнародного валютного фонду. А для того, щоб в Україні були гроші, треба більше продавати продукції за кордон. Для цього ми пропонуємо радикальну зміну економічної політики, монетарної політики, грошово-кредитної політики, уряду, Національного банку України. Національний виробник повинен мати можливість брати дешеві кредити, створювати робочі місця, більше продавати продукції, більше валюти із-за кордону приводити. А сьогодні фактично наша шановна дорога гривня, аж занадто дорога для українських платників податків, тому що тримається за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду і за рахунок вимивання золотовалютних резервів Національного банку України. А гривня має наша бути стабільною і поважною в світі валютою за рахунок зростання нашого експортного потенціалу. Тому, щоб були гроші, що не менш важливо, ніж правда, повинні люди заробляти багато. Бо коли ми хочемо подолати економічну розруху, коли ми хочемо економічне зростання, людям, українцям треба піднімати зарплати і пенсії. От що треба робити. Будь ласка, ось вам інформація якраз про це. Зарплата понад 400 тисяч гривень на місяць, пенсії 336 тисяч. Такі виплати суддям пропонують у законопроєкті, який невдовзі може розглянути Верховна Рада. І як написав у соцмережі народний депутат Віктор Пензенек, складові зарплати судді – це 240 тисяч, посадовий оклад – 96 тисяч, надбавка за стаж – 48 тисяч, надбавка за вчений ступінь. Окрім цього, ще суддям пропонують компенсувати витрати за оренду житла та використання службового транспорту. Ну а відтак, резюмує Пензенек, пенсія судді буде рівнозначна мінімальній пенсії 300 пенсіонерів. Чи не про це ви говорите, що людям треба піднімати, щоб люди заробляли? Ні, коли ми говоримо про людей, то в першу чергу ми маємо на увазі мільйони українців, які живуть на копійчані доходи, які за 1500 гривень у місяць зарплати чи пенсії не можуть звести кінці з кінцями, і яких перетворили на жебраків, а потім підсадили на субсидії, на голку субсидій. І люди, як кінчені наркомани, повинні чекати подачку від влади. А їм не треба подачки нашим людям. Людям треба одне – робота і нормальна зарплата, щоб вони могли годувати свою сім'ю. І коли я говорю про радикальне підвищення доходів громадян, я в першу чергу маю на увазі цих громадян, які працюють і своїм горбом формують валовий внутрішній продукт і своєю працею, своїми мозолистими руками тримають і рятують нашу рідну країну. І тому я категорично підтримую те, що ми добилися вдвічі підвищення мінімальної зарплати. Внаслідок цього за січень місяць на 40% зростання доходів пенсійного фонду. Це дає можливість, і я вигризу з уряду, щоб підняти пенсії. У нас як мінімум 500 000 людей в Україні отримують пенсію менше 1000 гривень. Це так звана соціальна пенсія. Коли людина, наприклад, все життя працювала, але її не оформили на роботі, чи вона працювала в підсобному господарстві, чи вона на базарі простояла, і сьогодні в неї немає пенсії. Ми вважаємо, що треба піднімати всі ці пенсії і ресурси для цього в бюджеті пенсійного фонду за рахунок підвищення удвічі мінімальної заробітної плати є. І я стверджую, що ті, хто не голосував за збільшення мінімальної зарплати, розказуючи, що це неправильно, що це популізм, це вороги трудового народу, тому що вони не знають, як живуть люди на мінімальну зарплату. Тому що на кожній зустрічі, де я їжджу, люди задають одне питання: як нам вижити на 1200 пенсії і на 1000... Чи не є небезпечна така риторика «ворог трудового народу»? Це вже... Колись таке було, враг народу, трудового народу. Я ще раз повторю, ті, хто не голосує за підвищення зарплат українців, це вороги народу, розстрілять, к стінки розстрілять. Тому що самі сидять на корупційних потоках, самі по 5 разів на день міняють Луї Вітони, самі на офшорах тримають мільйонні рахунки, а українцям, робітнику, шахтарю, сталевару, колгоспнику, вчителю, лікарю розказують, що не треба піднімати зарплати. Нехай сидять на копійчані зарплати. Хіба це не злочин? Це злочин проти українців. А голосувати
за таких? Безумовно, голосувати за таких нельзя. Таких розстріляти треба не голосувати. Вони за 25 років пограбували країну. І перетворили, прирекли українців на вічне рабство у бідності. А ми хочемо вирвати їх з цього рабства. Вирвати – одна можливість. Піднімати людям зарплати. Чи багато 3200 мінімальна зарплата? Я вважаю, що мало. Безумовно, це краще, ніж 1600, як було до Нового року. Але і 3200 мало. І тому ближчим часом ми внесемо до парламенту законопроект про те, щоб мінімальна заробітна плата була 5 тисяч гривень на місяць. Чому ми добиваємося підвищення легальних зарплат? Тому що через те, що людина отримує мінімальну зарплату, наприклад, як було до Нового року, 1600 у конверті, 1600 офіційно, а інше в конверті, потім виходить на пенсію, немає пенсії, тому що отримувала нелегальну зарплату. А я хочу, щоб людина, яка працює, отримувала високу легальну зарплату і внаслідок цього отримувала нормальну пенсію. І головне, я хочу, щоб в кожної трудової людини були в кишені гроші, щоб він пішов у магазин, купив своїм дітям їсти, купив все найнеобхідніше для себе, для своєї сім'ї. Давайте продовжимо. А не жебракував. Повертаючись до суддів, ми не голосували сьогодні за цей закон про Конституційний суд України з двох причин. Перше, це зарплати космічні. Зарплата чиновників, суддів, депутатів, міністрів повинна бути прив'язана до середньої зарплати в Україні. І 300 тисяч – це просто космос. І це абсолютно несправедливість. І друге, чому ми не голосували? Тому що немає відповідальності суддів. Наприклад, нинішні судді Конституційного суду в 2010 році допомагали Януковичу узурпувати владу, незаконно скасувавши Конституцію. Наслідком чого ми маємо війну на Донбасі і російську агресію. І ці судді, змовившись уже з нинішньою владою, замість того, щоб сидіти в тюрмі, продовжують відправляти так зване правосуддя і не несуть за це відповідальності. Ну, от ви говорили про мінімалку до Нового року 1600, а решту видавали в конвертах. Якщо зробити середню, як температуру по палаті, то і забрати космічні, як ви кажете, зарплати, і зробити їх дещо приземленішими, то, можливо, якраз в конвертах і донесуть ось той космічний, ту космічну дельту. Суддям у конвертах? Якщо суддям донесуть у конвертах... Не тільки суддям, а решті в кого... Ні, решті, на жаль, у конвертах майже нічого не носять. У нас не в конвертах, а в чемоданах, отакенних баулах, носять суддям, прокурорам, бачили? Міністрам і депутатам. На що там бачите? Подивіться на них, дай самі все побачите. І народ бачить. Тому за це треба голову відривати. А от що стосується зарплат в конвертах, зарплати в конвертах – це фактично відсутність пенсії. А я хочу, щоб людям платили високу, легальну зарплату. І щоб так, як в усьому світі, цивілізованому світі, а не в африканському, де ми сьогодні перебуваємо, на рівні африканських країн Лісото і інших, і так, як в усьому світі, щоб люди, отримуючи високу зарплату, могли на цю зарплату жити. А це нонсенс, коли у нас у собівартості продукції виготовленої 5% лише зарплата. Давайте і 40% енергоносії. А має бути навпаки.